Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру в Україні 20 вересня в понеділок. На заході в Закарпатті ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримується до самого вечора. Опадів не очікується. 11-15 градусів тепла. В північних областях плюс 10. Протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. В південних областях 16-20 вище нуля. Вранці небо буде ясним, вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. В східних областях вночі 11, вдень 14 градусів тепла. Ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. І опадів не очікується. В центральних областях плюс 12, небо буде вкрите хмарами, протягом усього дня очікується дрібний дощ. 20 вересня, в понеділок, в Києві небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дощ, після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. 20 вересня весь день в Харкові буде хмарним. Вранці очікується сильний дощ, після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. Плюс 15, денний температурний максимум і вночі 10 градусів тепла. Вітер південно-західний слабкий. В Харківській області в понеділок вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитись. 18 градусів вдень і вночі плюс 9. За цибули визначали погоду зими. Якщо на цибулині багато одежинки, бути холодній зимі. Для цього дня характерна мряка. Наші пращури слідкували за ялинковими шишками. Якщо вони виросли низько, на ранні морози. А якщо вгорі, слід чекати на справжній холод у кінці зими. За місячним календарем час найбільш активних і рішучих дій. Удача для старту будь-якої важливої справи. Підвищена робоча активність в цей місячний день дуже корисна. Можете виносити якусь ідею або пропозицію на публіку, ділитись планами. Будь-які угоди, укладені в цей період, будуть на рідкість вдалими. Це один із кращих днів для вирішення фінансових питань. Психіка в цей період перевантажена, можливі перепади настрою. Якщо у вас поганий настрій, займіться спортом. Забезпечте собі хороше фізичне навантаження, скиньте стрес. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.